шматочок Італії у центрі Запоріжжя. Йду перевіряти траторію Фабріціо. Кажуть, тут готують справжню італійську піцу. Цікаво, в яких умовах? Ревізор у Запоріжжі. Траторія розташована в самому центрі міста. Назва Фабріціо походить від імені власника італійця. Справжня італійська кухня. Не треба їхати до Італії, достатньо завітати до Фабріціо. Отвратное место. В кафе отсутствуют холодильники. Фото в меню абсолютно не соответствуют реальности. Уютный ресторанчик. Владелец – настоящий итальянец. Ассортимент небольшой, но все по-домашнему вкусно. Все, кроме пиццы, есть невозможно. Мороженое – самое обычное, паста – отвратительное, десерт – вообще… Что ж скажет ревизор? Бонжорно! Ревизор – гости. А вы сборщиком? Ні, це тосканський суп. Тосканський суп, несіть. Перевдягаємося і одразу на кухню. Хоп-хоп, малюсінька кухонька, добрий день. Офіціантка, мабуть, телефонує власникам. Як вас звати? Володимир. Мене звати Юля Панкова, я ведуча програми «Ревізор». А ви є? Шеф-кухар. Єдиний компетентний шеф. Алло, да. Ви хто вообще? Бонжорно. Бонжорно. Мене звати Юля, я ведуча програми «Ревізор». А ви Наталя. А чого ви туди прийшли? Вам хто дозволяв? Італійська гостинність. Не заходьте, будь ласка. А ми вже зайшли, ми вже тут на кухні, чого я в халаті. Чого ви зайшли? Хто вас туди запрошував? А «Ревізора» ніхто не запрошує, «Ревізор» приходить так. Ну невже так в Італії зустрічають? А кажуть, що у вас італійський шматочок. Що ви там так розумнічаєте? В Італії зустрічають. Гостинністю і не пахне. Ми перевіряємо кухні. І ми чули, що у вас чудове місце. І я дуже хочу познайомитись з вашим власником і з вами. Ми вдвох приїдемо аж через годину. Добре, ми на вас будемо чекати. До побачення. Я дещо вам зараз покажу. Що це таке у вас? Це моє. Кухні, зброя? Ну, це не зброя, це як самозахист. Пневматичний пістолет. Це Запоріжжя, крихітко. Тут навіть у кухарів на кухні пістолети. Навіщо вам таке? Я ходжу додому дуже пізно. І що? Ну, ви ж чоловік. Ну, а якщо їх багато? Самозахист – річ зрозуміла. А от пістолет на кухні – ні. Ви маєте це звідси прибрати. Це небезпечно. Юля щось кумедне сказала? Добре, хоч ревізора зі зброєю не зустрічали. Переходимо до ревізії. Що це за холодильник? Що там зберігається? Тут зберігаються м'ясні страви. Які найкращі у вас м'ясні страви? Кролик веніс, саме смачніше. Кролик веніс. Звучить так. Дуже добре. Ревізор обов'язково скуштує. Що це за сир? У м'ясному холодильнику, до речі. Сир моцарелла запакований 7.03. Як ви думаєте, тиждень моцарелла може ось так лежати? Не знаю. Шеф-кухар мав би знати, що моцарелла після відкриття упаковки зберігається не більше 4 діб. А це що? Сільдрей. А чому селера лежить в коробочці від моцарелли? Ми заготовки робимо. І для них має бути окрема тара, а не коробка з-під сиру. У вас багато страв з селерою? Майже усі. Навіщо вам селера в кожній страві? Хто це вигадав? Володя. Фабріціо? Так. Можливо, Фабріціо любить селеру? А він сам готує як кухар? Ну, іноді буває так. Може, пощастить скуштувати? О, що це у нас таке? М'ясо, яловичне. Де стікер? Я знаю, просто не встиг сьогодні. Сьогодні тільки привезли. Скільки може стояти тут яловичина? Ну, я її ховаю до морозилки через день. І добре робите, тому що насправді м'ясо це може тут бути не більше, ніж 2-4 години. Але ви маєте поставити стікер, маєте його покласти в гастрономічну тару. І не має воно тут стояти, воно має лежати з м'ясними виробами. Воно було на лігурійському супі. От бачите, стікерок я знайшла. 12.03.20. Що входить до лігурійського супу? Морква, цибуля, сільдерей, кабачок, горошок зелений, картопля. Це суп-пюре. Йому вже 2 дні. Там вершки є? Ні. Бульйон? Вода на воді. На воді. Бульйону нема. Якщо там виключно овочі, ще має право тут бути. Але у каструлі, а не у пластиковому відрі, невідомо з-під чого. М'ясо лежить на супі.
Суп лежить в повторній тарі, поруч є моцарелла з невизначеним терміном і якісь італійські страсті, хаос. Такого не має бути. Знаєте цей жест? В Італії цей жест означає якого біса. Зовсім не перфетто. Ніж. Що він тут робить? Висихає. Ви думаєте, що після того, як ніж висохнув на ось такій ганчірці, ним можна користуватись? Ні. То чому він ось так тут лежить, царює собі? Купається в ваннах з мікробіологічної небезпеки. Ножі як мають висихати? Підвішені. А замість того валяються на брудному ганчір'ї. Витяжка, Люба моя, я йду до тебе. Витяжка – то є дівчина, моя ревізорська подруга. Бачите, вона в такій спідниці, в неї навіть є талія. Як часто ви доглядаєте за дівчинкою вашою? Раз неділю. Цього вистачає для того, щоб вона була чистенькою? Так. Чистенька і чепурненька. Ви добре доглядаєте за дівчинкою, витяжкою. Молодець, Вов. Тут у вас олійка, так? Так. Дайте мені, будь ласка, аналізатор якості олії. Як часто ви змінюєте олійку? Раз на тиждень. А скільки у вас трав готується от у фритюрі? Тільки картопля фрі. Якщо ви кажете, що ви один раз на тиждень замінюєте олію, то ми зараз перевіримо, чи достатньо цього на вашому виробництві. Якщо мій аналізатор якості олії покаже зелений колір, то це означає, що олія якісна. Колір жовтий, то це означає, що все треба скоро вже замінювати. Якщо червоний, то означає, що її треба терміново утилізувати, на ній смажити не можна. Як ви думаєте, який колір буде? Червоний. Підгледіли? Так. Олію треба замінювати частіше, а цю негайно утилізувати. Добрий день. Чим зобов'язані? Власниця? Скажіть, будь ласка, як вас звати? Мене звати Наталя. А, це я з вами говорила, да, телефоном? Так. Дуже приємно, мене звати Юля. Скажіть, будь ласка, Наталя, чому ви ось так виглядаєте сьогодні на кухні? Ну ви зайшли сюди без мого дозволу. Неправильно знаходитись на кухні у верхньому одязі без шапки. Я ж тільки що зайшла, ви зараз... Вам необхідно переодягнутися. Дивіться, я з лікарні зараз, прийшла. Зараз, тим більше, ви з лікарні. Зараз у світі пандемія коронавірусу. Ну що це таке взагалі? Ви маєте чому така шапку? Агресія? Ви хочете, щоб я закрилася? Я хочу. Я закриюсь. Поки Наталя ображається, продовжимо. А скажіть, будь ласка, де у вас тут пічка для піци? Ось манюсінька така, пічка для піци. А як ви туди вкладаєте піцу? Лопатою. Лопатою. Ось тією, яка біля смітника? Так. Вона ще й мало не на підлозі стоїть. Якого фіга? Не можу знати. Знову? Не знаю. Не знаєте. Як це ви не можете знати? Ви єдиний на кухні, ви маєте нести за це відповідальність, за все, що у вас тут відбувається. Не може лопата, до якої торкається піца, просто отак стояти аж в смітнику фактично. Це те ж саме, що на цій лопаті подати все, що є в смітнику своїм гостям на стіл. Ви ж таке не робите? Я не знаю, що не робити. Чого ви готуєте для людей, якщо ви нічого не знаєте? Треба брати на себе відповідальність, якщо шефом називатися. Ходімо до мийки. У-ху! Бонджорно! Здається, у вас тут пройшов таргановірус. Буває таргани. Отак спокійно, ніби нічого не трапилось? Це істота, яка переносить алергени, яка провокує астму у людей. Це страшна істота, хоч і маленька, тому що вона своїми лапками може рознести усе, що було на підлозі. Вон ще один. Боже, боже, ну як, ну друзі. Блювану. Дійсно важко втриматись. Час поговорити із власниками. Ходімо. Добрий день. Можна до вас на хвильку? Вже ж ви прийшли, ви ж мене не запитували. Так. І тому ви зайшли, де хочете, там і сідаєте, що хочете, то і робіть. Що ж, дякуємо за запрошення. Я хочу з вами познайомитись. Фабріціо, hello, my name is Julia, nice to meet you. Друзі мої, Фабріціо має стосунок до кухні? Фабріціо шеф кухіної, оно? No, я бар, я occupo del bar. Ви за бар? No, dire che noi avevamo un ristorante in Italia, quindi, io li puoi dire pure quello.
У нас був маленький ресторанчик. І нічого такого. Таких наскоків не було. Це якби сімейний ресторан. Заходите в приватну власність, вриваєтесь без мене, починаєте гасати по кухні і... Хочу дещо вам показати. Візьміть ось так на руку серветку, будь ласка. Ну. Тому що ви ж готуєте для людей. Це таргани. Я їх назбирала у вас на кухні. Це нормально для всіх закладів. Ви це кругом є, я впевнена. Оце так стандарти якості. Це нормально для всіх закладів. Тобто таргани, які зараз ви тримаєте в руках скомкані, ми це нормально? Ми боремося завжди з ними. Покажіть мені, будь ласка, акти дератизації, дезінсекції. Я вам не повинна їх показувати, тому що це не ваша, так сказати. Тоді я вам не можу вірити. А от скажіть, будь ласка, яка ціль вашого приходу? Ціль – показати всій країні кухню, на якій ви готуєте страви для людей. Чому у вас стоїть лопата для піци аж поруч зі смітником? Ну і що? І то, що вона стоїть 300 поруч градусів там. Ви вже після, як того піца пройшла термообробку, ви її дістаєте лопатою. От вам не соромно зараз оце? Мені? Що у вас зараз в руці? Тарган. І ви мені кажете, вам не соромно з тарганом в руці? До мене вже приходили 4 контролі, не знаю скільки штрафів, і ще й ви. Може, не дарма штрафували? Ми? Не із олігархів, не з якихось там... Не треба бути олігархом. Де обмивати гроші. Не треба бути олігархом, щоб все було в чистоті, погодьтесь. Ух, справжні італійські пристрасті. Але ж дегустацію ніхто не відміняв. Добре, Наталя. Скажіть мені, будь ласка, що у вас найсмачніше тут в меню? Ну, наприклад, кролик. Я preferisco le paste. Паста quattro formaggi. І паста 4 сири. Да. А що за вашим рецептом? Моє рецепт, ad esempio, паста карбонара, only my карбонара. Я хочу замовити цю карбонару, хочу замовити кроля і салат, італійський салат. А ми поки подивимось ваш інтер'єр. Ходімо. Здається, заради ревізора Фабріціо вирішив згадати старі часи і власноруч приготувати страву для Юлі. А поки Фабріціо чаклує на кухні, роздивимось інтер'єр. Тут грає італійська музика. Кожен столик відокремлений від іншого, і це надає певного затишку. Дайте, будь ласка, рукавичку. Це моя улюблена Тоскана. Долина Вальдеорча, занесена в ЮНЕСКО. Дуже симпатичне місце. Як же ж тебе, долинко, тут протирають? Тут чисто. На столах скатертина така червона. В справжньому стилі італійської траторії чистенька. На кожному столі є свічечка. Це теж додає певного романтизму та затишку. Слухайте, я так зголодніла, піду помию руки перед дегустацією. Ходімо. Подивіться, яка тут стеля, дуже багато туалетного паперу. Оце запаси. Що, треба стрибати, щоб дістати до туалетного паперу? Не треба стрибати, папір і нижче є. Туалетного паперу достель. Дивіться, ось такий величезний рулон. Унітаз чорний. Трохи заплямований крапельками сечі. Одна кнопочка вже туди впала, а інша відпрацьовує за дві. Давайте мити руки. Мило є. Ходімо, скуштуємо справжню італійську пасту. О, вже принесли страви за моєї відсутності. Страви мають виносити тільки коли клієнт за столиком. Фабріціо, сідайте поруч. Буду куштувати спочатку вашого кроля. How many hours this rabbit was on the plate? 40 хвилин. 40 хвилин. Ви самі куштували цього кроля? Я не суно. Ні. Цього кроля дуже важко розрізати. Я вам раджу
трохи більше часу давати на томіння кроля, бо страва дуже смачна, але треба його томити. Воно ж буде потім дуже, отаке буде все розвалено. Повірте мені, ваші клієнти вам скажуть дякую. Давайте до пасти. Цю пасту ви власноруч готували? Ні-ні-ні, ми її купляли, це італійська паста. То тут клієнтів годують звичайною магазинною пастою? А ця паста – карбонара. Так. Да. Скажіть, будь ласка, чому не готуєте самі пасту? Perché già mi fanno difficoltà con la pasta italiana, che mi dicono che è troppo cotta, poco cotta, che se al dente, non al dente. Тут смаки відрізняються від Італії. Коли ми починали робити, то кажуть, що дуже тверда. Secondo lei al dente? Недоварена чи переварена. Фабріціо, я не погоджуюсь, тому що ви маєте привчати людей до справжньої італійської кухні. Tanti non l'apprezzano qua, io non capisco come mai la qualità della pasta, tanti non lo apprezzano. Багато людей не оцінять цього, він не хоче це робити. Може, варто почати, щоб оцінили? Ваша паста, ця смачна, тому що вона не такої структури, як спагетті. Але тут, от саме в такій формі, як спагетті, відчувається, що вона спачки. Вона дуже ковська. Я вам раджу готувати пасту власноруч. Ви можете не дослухатися. Але що ж тоді італійського залишиться у тратурі, окрім власника? Дивіться, друзі, в мене для вас є ще один сюрприз. Ходімо зі мною. Давайте я вас познайомлю. Дорогий наш Саша. Ти нас дуже довго чекав. Саша, знайомся. Це власники цього закладу. Фабріціо. Фабріціо італійць. Це його дружина Наталя. Я зараз перевірю разом з тобою, Саша, і разом з вами, Фабріціо, Наталка, чи обважують в ресторані Фабріціо в Запоріжжі. Ми замовили з Сашою два салати, які мають важити 230 грамів. Дякую. У нас є ваги. Вони є повірені. Відтарю тарілку. Зважимо салат таємного гостя. Сто сорок. Як ви думаєте, тут буде ще 70 грам? Контейнер, в принципі, так? Ну, дічки, деве середу 140 лі 150. 154 грами замість 230. А як так? Давайте покличемо Вову. Та не трогайте вже ви того Вову, у нас ще є і цей день, ну щось його там немає. Він перенервував, мабуть. Ні, він готував цей салат до нашого приходу. І, до речі, наш таємний гість навмисне перепитував про вагу салату. Італійський салат, 230 грамів, да, порція? Так. Ну, так. Ну, нормально. Щоб я розраховував, да, може більше прийдеться брати. Угу. Перевіримо салат ревізора. То 6. Як думаєте, це половина? Ну вже покладіть, хоч будемо знати. Останній огірок та оливку. 167. Замість 230. Тут не вистачає 63 грамів. Зазвичай ревізорська порція більша, ніж таємного гостя. Але тут не доважили обидві. Це 1/4 салату. Я бачу, що він не положив яйце. Та яєць у складі немає. Зелений горошок, морква, картопля, огірки. Там... Червона риба. Я картоплі не бачу. Я не бачу зеленого горошку, моркви. Тут навіть інгредієнтів вказаних нема. Раніше це був салат практично олів'є з майонезом. Але наші клієнти з часом не хотіли майонез. А разом з майонезами з салату зникла половина інгредієнтів і вага? На жаль, я змушена констатувати, що в траторії Фабріціо обважують. А ще в меню пишуть одне, а приносять інше. І, будь ласка, Наталю, ще один лишився надважливий момент. Я дуже хочу подивитись медичні книжки усього персоналу, який працює на кухні, і забаром, і офіціанти. А для чого? Медичні книжки? А щоб знати, що, наприклад, не заразять стафілококком, гельмінтами. Я чекаю. Дякую.
А ще я хочу, щоб ви принесли мій чек та мого таємного покупця. Дякую вам. Одна Вова. Дата наступного медичного огляду 25 листопада 2020 року. Не протермінована. А офіціанта можна? От, Морозова Дана. Даночка, скажіть, будь ласка, коли ви останній раз проходили медогляд? У лютому. Дана не бреше, бачите? 3 лютого 2020 року. Дякую вам за те, що ви стежите за своїм здоров'ям. Медичні книжки в порядку. Отже, ви принесли мені два моїх рахунки. Рахунок нашого таємного гостя Саші складає 269 гривень. Мій рахунок – 354 гривні. Ходімо на висновки. Ми перевірили траторію Фабріціо на вулиці Гагаріна, 10 у Запоріжжі. Атмосфера. Цей сімейний заклад відомий на все місто, адже власник – справжній італієць. Фабріціо, Наталя, хочу вам подякувати. Ви привезли у Запоріжжя шматочок Італії. У вас дуже затишно. Мені подобається, як ви ширмами відгородили столики один від одного, щоб гості могли усамітнитись. Ціни. За три страви я заплатила 354 гривні. Дегустація. На жаль, я не змогла скуштувати справжню італійську пасту ручної роботи, лише магазину. Вона була переварена та липка. А смак кролику з розмарином був чудовий. Ви немов вгадали мій улюблений рецепт, я таке готую вдома. Але м'ясо кролика було трохи гумовим. А в моєму салаті та салаті мого таємного покупця не вистачало чверті ваги. Дуже добре, що у ваших працівників є медичні книжки. Кухня. Фабриціо. У холодильнику треба терміново наводити лад. Викинути всю повторну тару та наліпити стікери. Без цього ви не можете бути впевнені, що продукти, з яких ви готуєте, безпечні. Ножі на брудних ганчірках. Олія, яку давно пора замінити. Купа тарганів біля мийки. Але найбільше мене вразила лопата для італійської піци, яка стоїть на підлозі та торкається смітника. А потім цією лопатою ви дістаєте готову піцу для ваших гостей. Ви фактично годуєте їх зі смітника. Скажіть мені, Фабріціо, ну так можна? Loro consigli, ringrazio di seguire i loro consigli, perché seguire i loro consigli. Мій чоловік каже, що він вам дякує за все це. Ми це виправимо. Seguire i loro consigli. І прислухаємося до ваших порад. Дякую. Це добре. Але ревізор не рекомендує траторію Фабріціо на вулиці Гагаріна, 10 у Запоріжжі. На жаль. До побачення. Да. До побачення. Ревізор рекомендує підписатися на YouTube нового. Став лайк, тисни на дзвіночок та пиши в коментарях, у якому місці ти чекаєш на мою ревізію.